Апрель в Украине называют квитень. Почему, думаю, объяснять не нужно. Это самое волнующее время года, когда в природе происходит больше всего волшебства. Каждое дерево, каждая травинка, каждый куст надевает свои пышные наряды, красуясь друг перед другом, словно невесты возле зеркала в ЗАГСе, ожидая своей очереди. Первыми зацветают абрикосы. Их аромат не спутаешь ни с чем. Сладкий-сладкий. Подходишь к абрикосе. Она гудит. Пчелки работают. За абрикосами набрасывают белые шали сливы и вишни. А за ними, наступая по пятам, зацветают яблони, груши. Настоящая флористическая феерия. В детстве в школе мы учили вирш Тараса Шевченко «Садок вишневой колохаты», где были такие слова «Хрущи над вишнями гудуть». Я думал, что это преувеличение, а оказалось, что нет. Помню, в городе пацанами мы ловили хрущей, сажали их в спичный коробок и приносили в школу, где прятали в классе под парту. В тишине на уроке хрущи в коробке шуршали лапами, а учителя ругались, мол, кто шуршит, а мы смеялись. В городе гул хрущей действительно неразличим. А вот в селе в этом году я впервые услышал этот вечерний гул и вспомнил свое босоногое детство, в котором мы, сорванцы, много чего не замечали и даже не догадывались. Чего-то я ушел в другую сторону, забыв о сути этого ролика, в котором я снял свой поход до сельского клуба, где сельские старушки-проказницы праздновали день рождения моей соседки. А какие песни они там пели! Их, как и гул хрущей, я точно не слышал в детстве. Да и если бы услышал, то однозначно не знал бы, о чем они поют и в чем их правда жизни. Вы спросите, а что тут такого непонятного для пацанов? Песня как песня. Подождите возмущаться. Все еще впереди, когда имениннице накроет стол, и ей подруги скажут несколько тостов. А наши бабульки умеют сказать и поставить жирную точку. Я слушал своих односельчан и удивлялся их жизнелюбию и шутливости. Ведь они не сидят по домам и не стонут от немощи, а садятся на велосипеды 80 лет и в клуб, и так по два раза в неделю.
Ведь эти посиделки – настоящий эликсир для продления их жизни. И хоть большая часть ее уже позади, а впереди только старость, они точно знают, что ее они проживут не в тоске и унынье, а в чарующих песнях их далекой молодости. І пер мене до явора, стромив мені диявола, ні стикнути, ні перднути, ні сракою повернути. Та я шуткую вас, так вам не можна співати людям, а я це таке заспівала. Пішли. Будемо готові. Ну що ж, приготовьтесь. Это наш клуб, он очень большой. Сейчас война, и топить приходится дровами. Но пока именинница сервирует стол, артисты разминают свои голоса. Артисты, добрый день! Так, я бачу, что я тут не нужна. Я тут не посижу. Мила, сіпо, мила, бо ти недавно там була. Як там живе моя матуся, в старенькій хаті край села. Як там живе моя матуся, в старенькій хаті край села. Квиток я у суботу сама поїду до села. От імені фактор канізації, от імені колективізації, вип'єм хатів нове життя. Це таке плевнеється, таке довольне. Я ж тебе халю, не лаю, я ж тебе халю, питаю, а ти були гостєю у моєму домі без мене. Надо наливать, бо щось починає воду дерти. Чи ти ренче, треба його примочить, примочить, якби як і та й не сердилися, якби як і змилосердилися, якби як і та й по чарці дали, якби як і та й по другій налили. Я сьогодні не наливаю. А що я буду наливати? Як дайте мені хоч раз віддихнути? Ні. Я лікарко. Наливайте, хто хоче, ти наливайте. Що, заставляєте? Валя, наливай. Валя, бажаю тобі щастя, здоров'я. Галя, закуску. А здоров'я – це саме лучше. Давайте. У житті. Як нема здоров'я, це нема. Спасибі всім, давайте. Нема нічого. Слава Богу, ми ще живенькі. Щоб ще нам походити трохи, якби мир був тільки. Ще подригати трохи, бо хіба ми ходимо, дригаємо. І тут дві чарки. Всього тобі найкращого. Та не всі заразом, то поділіть. Так, це поділіть. Дякую, давай. Дякую. Така вона, повдачі, Валюшка, здоров'я. Спасибі вам. Здоров'я, здоров'я. Влучний день, коли ти народився. Ну, слава Богу. Здоров'я, добра в родині. Це тугене, тугене. Це себе, щоб, ну, як найкраще. У неї такі гени. Щастя тобі. Давайте за мене. Давайте. Я ще реготалася. Дивись, що мені хотілося посміятися. Валя, було гарні причини до цього. Валюшка. Щоб мир було це. Валюшка, і як поїдемо у Григорівку, щоб ти відбивалася на всі 100. Буде. Дай Боже. Валя хоче, щоб ми поспівали всяке. Скажу, страмницьке. Щоб не поспівали, і так не хочу позаписувати. Щоб збереглося для пам'яті. Секс в селі. Чи є він, чи нема. І як в піснях. Мабуть, скоро вже не буде. Не буде кому. Не буде кому. Ну, сексувати. Так от остануться пісні. Бася, я завжди дівчат кажу, це ще ж як ми молоді, та робили в конторі, це ж все та тут же це молодіж. Та було балака, і той там під скирки, де застали, а ти там, а ти десь у лісі, а ти туди, а ти сюди.
а то їсти муля. А це ніхто нігде і просто. Що за базою те співайте? Так, поїхали, давайте, Філіпа. І йшов дорогою Пилип, та яйцями стелив-стелив. За ним дівки, це ж наш Пилип, а він усе Пилип-тилип. За ним дівки, це ж наш Пилип, а він усе йшла дорогою крила, просив мене, щоб я дала, а я стою та й думаю, ну як ж не дать, коли маю, а я стою. Припер мене до явора, стромив мені, де я була, ні стикнути, ні пернути, ні сракою повернути, ні стикнути, ні пернути, ні сракою. Дочки бля, ей, бляхами торгують вони. А в нашого зу, ей, зуя, тече вода з хол, ей, з хутора, та в наше село. А в нашого за, ей, зайця, мальовані я, ей, яблучко в зеленом саду. Не сідай на прихризді, бо застудиш ти, ей, пий коню холодну воду. І щось робити. Так. Дякую вам усі, мої дорогенькі. Отак мені, Вася, мені повезло. Валя, тобі ми завжди. Що ти знає, такий сусід хороший? Валя, про секс. Про секс давайте пісні, а не мене хваліть. Гончар, моя мати, гончареві треба дати. І за гонче, за макітру, гончареві проти вітру. Я й давала, бо й давать хотілося, а тепер сама не знаю, де охота ділася. Я й давала, по 4 рази в день, а тепер моя давалка получила білий день. Оце собі про секс. Про Їбе? Сопе. Устане, пізди. То нахуя за його пить? За нас, дівчонки! За нас красивих, хто бачив краще, хай повилазимо. Така голосиста людина. Це, таких треба більше. За вас. Спасибі, мої дорогенькі. Наливайте повні чари, щоб через віця лилося, щоб наша доля нас не цурала, щоб краще в світі жилося. Любочко, а подай ту пляшечку ти. Ого, от таку пляшечку, давай. Ми туди поспівали. Так, стара дівчонки. Стара баба, яка лєра. А ще ху, чека валєра. Старий дід, як пеньок, і чеку. А ще хоче до дівок, ой, біда, біда, ай, яке.
А я баба молода, ой, біда, ой, біда, біда, біда. Дівча, оце мені дано, оце мені дано пляшкою поводити. Оце бачу, що так мені воно. Та для бабу 40 літ. Я їм кажу, я ще не буду. Одягати буде спати, став комедію шукати. Ой, біда, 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 а я баба молода. Ой, біда, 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 а я баба молода. Свиням, курям, індюкам скажемо гудбаями, такі ми не такі любі. А ми такі баби готові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохати, то до останку. Секс, баби, уа-уа, секс, баби, це день трава, секс, баби, греби село. Секс у натобі, секс, поїхали бомби. Поїхали на... Вечері діво колоті, хотів мене на колоту, а я йому не далась, на всю луню простялась. А я йому не далась, на всю луню протялась. Бузина та й не вирубана, вийшла химка за юхима, та й не тронута. Вийшла химка за юхима, та й не тронула я. Тигрин, я Маринка, в тебе те, а в мене ринка. Твої яйця поб'ють, мої ринці спечуть. Яйця поб'ють, а мої ринці спечуть. І здесь на этом мире крестке с любовью встретился своей. И здесь, на этом перекрестке, с любовью встретился своей. Теперь и сам не раз что встретил, моя душа полна тобой. Зачем, зачем на белом свете есть безответная любовь? Зачем, зачем на белом свете есть безответная любовь?